З кримськими татарами, я так от дивився, реально всі кримсько-татарські ЗМІ, вони повністю на сьогодні знищені. Включаючи, ну дивіться, коли журнал для діток, в якому не було жодного там політичного забарвлення, ну просто хороший журнал для діток, скасований. Скасоване абсолютно все, де люди можуть почути кримсько-татарське або українське слово. Його немає. Єдиний доступ через інтернет. І от АТР. І, до речі, АТР маємо підтримати, оскільки АТР для багатьох, ну, напевно, це єдине джерело. От реальної інформації, реальної бесіди, ви там згадували там, телеміст, зараз ми розмовляємо. Це потрібно насправді частіше робити, але не просто щоб розмовляти, а просто дати, от що відбувається навколо. Тому ця дискримінація – це реальна расова дискримінація. І Росія це боїться. Ну, слухайте, і так сприйняття Росії в світі вже десь на рівні плінтуса. А якщо буде доведена, і це такий і емоційний момент, расова дискримінація, це ж буде всім відомо. Куди б росіяни не поїхали, їм скажуть, ага, дивіться, що ви робите на окупованій території. І це насправді те, чого вони дуже-дуже бояться. Іноді, я навіть скажу, що вони намагаються казати, оці санкції нам але ми там якось з них вистрибнемо. От по рішенню міжнародних судів такого не буде.